раді вас бачити. Доброго дня. Доброго дня. Це нейрореабілітаційне відділення, яке перепрофілювали, і зараз буде тут ковідне відділення. Це палата підготовлена, це кисень. Так, це кисень. Ми монтуємо сепарати Бобровна, у нас також закуплені, і вже пацієнти будуть під киснем. В всіх цих приміщеннях вже є кисень. Да? На зараз це 30 точок і 30 ліжечок. Планується 80 точок кисню у нас змонтувати. До завтрашнього вечора буде вже 43 точки і найближчим часом 54. І дуже зручно, що ці палати будуть розташовані в нас біля відділення реанімації, тому пацієнти, які без кисню, будуть під пильним наглядом лікарів. На цьому поверху буде 160. 100 ліжок. 100. На цьому поверху. 100. Да, і 60 з підозрою. Виділили ще додаткове з резервного фонду столиці 30 мільйонів гривень на закупівлю кисневого обладнання для того, щоб в першу чергу і захистити лікарів, які є насправді на фронті, як солдати, на передовій. І робимо все для того, щоб надалі надавати можливість кожному, хто захворіє, допомогу, медичну допомогу. І для того, щоб врятувати і здоров'я, і життя тих людей.